Зимова казка. Василь Чухліб. Зимовий ранок, сонячний і прозорий. На снігу іскринки переливаються, дахи на хатах, неначе звати, із димарів дим іде голубий. Тарасик і Тетянка дерев'яними лопатками прокидають стежку до хвіртки, бо за ніч снігу зима намила. Тарасик кидає і кидає, цілу хурделицю зняв за собою, а Тетянка розігнулася, зіперлася на держак. І до Тарасика: «Ой, поглянь, яблунька зацвіла!» Задивилися удвох на яблуньку, а вона вся вінеє, наче у цвіту. А на другій яблунці он уже й яблука, каже захоплено Тарасик. І справді, такі червоні, круглобокі. Ну хіба не казка? Та це ж снігурі на гілках посідали. Підійшли ближче, щоб роздивитися, а снігурі пурх і полетіли. Тетянка засмутилася, а біля хвіртки сніговик стоїть і до Тетянки Тарасика усміхається. Мабуть, хоче сказати зимовій казці не кінець. Вона тільки починається.